Виставка дуже гарна, але в той же час вона дуже болісна. Оскільки я з Миколаєва не виїжджав, я дуже багато кадрів, які я побачив, вони саме свідчать про ті злочини, які відбувалися саме в нашому місті. Я пам'ятаю, як будувались барикади, я пам'ятаю, як ми допомагали людям, як бігали з цими зарядками по всьому місту, шукаючи світло. Насправді це дуже добре, що є такі свідчення. Відкриття фотовиставки «Два роки. Ціна свободи» відбулася 26 лютого в укритті біля ДОФУ. На ній автори представили знімки, зроблені за 2 роки повномасштабного вторгнення. Мета заходу – нагадати про те, що війна триває. Хотіли показати і нагадати ці жахіття, і не тільки жахіття. Ми показуємо цю виставку, що реально життя продовжується. Це ДОФ, можна побачити дітей усміхнутих, це і благодійні концерти, збори на ЗСУ, які проводяться в нашому місті. Тобто ми не стоїмо на місці, ми працюємо. Я представив роботи, які ще нігде не публікувалися, це 23-й і 24-й рік. Дмитро Скороходов пригадує свої переживання на початку вторгнення. Каже, вже за кілька днів взяв фотоапарат до рук. Я десь на 10-й день взяв фотоапарат, вийшов на вулицю. На вулиці нікого. Літають ТРОшники, блокпости. От. А я ось з таким фотоапаратом, з таким стволом йду. Але то було потрібно робити. Дмитро розповідає, фотографії допомагають у написанні історії, адже вони є доказом російських злочинів. Це виставка о 2 роках. В Николаеве. Я не выезжал, Сергей тоже, и мы имели возможность фотографировать с первых дней. Поэтому много фотографий накопилось, много работ. Потом мы ездили с волонтерами ДОФа и Алексеевым по деоккупированным селам, в Херсон, на фотоаппарат, на телефон. Но я считал очень нужным фиксировать. Роботи фотографів наразі можна побачити не тільки у Миколаєві, а й в інших містах та країнах, говорить Сергій Кононенко. Зараз частина наших робіт в Германії, от і 24-го було в місті. Вони виставляли на площаді, нагадували німцям і нашим теж те, що робить Росія з нашими людьми, з нашими городами, місцями. Мені дуже сподобалось. А насамперед хочу сказати про те, що я була вже на цій виставці, але коли частина цих світлин була представлена у квітні минулого року, всі світлини також зараз тут є, але з'явилися і нові. І знаєте, коли дивишся на кожне це фото, наче переносишся в той час, я пам'ятаю кожен цей приліт, я не виїжджала з Миколаєва, всю війну тут. І воно так відгукується, дуже сильно до душі, до сліз. Фотовиставка буде представлена ще 2 тижні, каже Володимир Алексєєв, організатор виставки. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.